Сьогодні ми відправляємося на пляж Praia Grande в Парачі. Отакою компанією у нас full house тут в машині. So it's gonna be fun, yeah, John? Yeah, man. У нас така інтернаціональна команда. John, where are you from? Ірландія. Ireland, Ірландія. Ну і тут у нас Ukraine. Женя, ми не будемо питати, звідки ти. Бразилія. Бразильянка, що не Будемо вважати, що вона з Бразилії. Yeah, we're from Brazil now. Окей. Така класна компанія у нас. Всі дуже хороші люди. Головне, що ми всі люди, правильно? Сьогодні у нас свято, День Незалежності України. Всіх вітаємо. Вітаю всіх на каналі Ukrainian. Дякую за ваші підписки, лайки і коментарі. Більше 7 тисяч людей подивилося відео про місто Парачі, в якому ми проживаємо. І я вирішив записати відеоролик про один з найкращих пляжів в околицях Парачі. Він знаходиться всього в 10 хвилинах їзди від міста, і туди можна потрапити на автобусі, на велосипеді. І також, звісно, на машині 10 хвилин, як я сказав, їхати. На карті ви можете подивитися, куди саме їхати. І коли ви приїдете, буде парковка. Якщо це вихідний день, вона може бути повністю заповнена автомобілями, але також поруч можна знайти і платну парковку за 20 реалів. І далі ви проходите по такій доріжці приблизно 300 метрів, 4-5 хвилин. З коляскою не дуже зручно, але в принципі, якщо сильно треба, то можна. І по такій дорозі, коли ви будете йти, ви можете побачити мавпочок мармозеток, якщо пощастить, не завжди їх можна там зустріти. І також дуже красиві бамбукові зарослі, дуже багато різних птахів, дерева красиві. Ну, дуже приємне місце. Звісно, це Бразилія, тут чудова природа. Пляж є дуже популярним серед місцевого населення, і туристи також сюди приїжджають. Тому, незважаючи на те, що він трохи віддалений від міста і не зовсім зручно на нього добратися, доволі важко знайти. Бо перший раз ми на нього, коли приїхали, ми просто зупинилися на парковці, подивилися і не побачили цей малесенький прохід на трейл, так, по якому ми зараз з вами йдемо разом. Все ж таки багато хто знає про цей пляж, і тому людей там завжди багато, особливо, звісно, в сезон. Зараз ще сезон не розпочався, і все-таки вихідний день ви побачите, коли ми прийдемо на пляж, що людей доволі таки багато. Особливість пляжу полягає в тому, що там спокійні хвилі, більш чисте море, ніж в самому місті Парачі, і дуже живописні, красиві камені, на яких можна фотографуватися, часто проводять там фотосесії, весілля і все таке інше. Ну і плюс кафе, я би навіть сказав, це не кафе, а ресторан. Дуже приємний такий там вайб, красива жива музика, оформлення дуже гарне таке. Ну, одним словом, просто тропічний рай. І зараз ви самі це побачите на свої очі. Поки ми підходимо до пляжу, хочу ще раз вам подякувати за всі коментарі, які ви лишаєте під кожним відео з вашими запитаннями. І я стараюся на всі надавати відповіді, запитання, на які я маю відповіді. А на ті, на які я не маю відповідей, я сподіваюся скоро отримати інформацію від людей, які довше мене проживають у Бразилії. І я планую записати цілий ряд інтерв'ю з українцями і іноземцями, які живуть в Бразилії, а також, можливо, будуть ще бразильці, які захочуть також поділитися інформацією з нашим каналом і підтримати таким чином українців, які зараз шукають собі нову домівку. Можливо, Бразилія для когось також стане саме таким місцем, ідеальним для їхнього життя. Хоча, знову ж таки, як завжди, я кажу, що Бразилія – це країна не для всіх, як, в принципі, будь-яка інша країна. Але дійсно є люди, яким Бразилія дуже підходить, і
Тому я і веду цей канал, щоб показати цю країну з іншої сторони, показати людям, як тут є все насправді, без рожевих окулярів, сподіваюся. А от по факту, що є, чого нема, і які плюси, які мінуси. І разом з вами я в цьому також поступово розбираюся. Тому дійсно я тільки за. Давайте обговорювати всі питання, давайте ділитися інформацією. Особливо я вдячний тим, хто живе в Бразилії і десь мене виправляє, десь підказує і відповідає також новачкам, так би мовити, і просто зацікавленим людям на запитання, на дуже цікаві. Але саме головне, давайте залишатися людьми, давайте будемо взаємовічливими, і щоб у нас була здорова дискусія, бо деякі люди, на жаль, не вміють себе поводити в інтернеті. А щодо цього пляжу, як ви бачили, ми зараз пройшли таку зону каменів, і тут всі люди вже відпочивають, сидять, хто біля моря, хтось ближче до кафешки, або сидить прямо в ресторані, слухає живу музику, чекає на свої напої і свої смачні блюда. На пляжі Praia Grande можна орендувати парасольку, каяк, сапборди, покататися на дошці. І можна просто купатися, і, звісно ж, є достатньо простору для волейболу і футболу. Бразильці дуже це люблять. Зараз якраз я йшов по пляжу, ніхто не грав, але в основному завжди хтось грає м'ячем. Це у них, мабуть, в крові ігри з м'ячем. І дуже такі красиві камені, як я казав, вони дуже такі фотогенічні. Мені дуже подобається це місце. І тут така атмосфера, вона трохи заміська, так би мовити, і ніби і джунглі поруч, і такі будиночки оці вдалині, ніби бабусин якийсь такий маєток, я не знаю, дачка така, ну дуже, звичайно, шикарна дачка на берегу океану, але ну дуже якось затишно тут. У відео про Парачі я показував ввечері Praia do Pontal, це центральний пляж в Парачі, біля човнів, там багато також ресторанчиків прямо на пляжі, але там дуже брудна вода. Інший пляж Жабаквара, про який я збираюся зняти відео, це найбільший пляж в Парачі. Він непоганий, але там впадає ріка, і через того там дуже багато намиває піску, якоїсь глини в воду, і вона не дуже чиста, якщо чесно. We're saying maybe it's better to be more here. It's kind of dangerous, yeah? Maybe, I don't know. Yeah, sometimes they fall and it can be quite a serious injury. До речі, Джон дуже слушно зауважив, що під пальмами краще не сидіти, коли на них висять такі кокоси великі, бо це як цеглина, яка підвішена і може в будь-який момент впасти на голову. Вони розвивають серйозну швидкість, і від цього люди отримують травми, навіть гинуть. І в тропіках це серйозна небезпека. Це наші українські друзі, наш ірландець Джон, дівчата бразильські тут сидять, відпочивають. Сьогодні неділя, зранку було спекотно, зараз хмарно, але погода хороша, море тепле, вже весна, майже весна. Технічно ще зима, але значно потеплішало, не так як було місяць тому, 2 місяці тому. Дуже хороший у нас пляж, тут недалеко від Парачі, їхати би буквально 10 хвилин. І отак от ми проводимо тут недільний день. Всіх вітаємо з Днем Незалежності! І також щодо теми хейтерів і справжніх українців, так званих, є люди, які пишуть в коментарях, що якщо ти виїхав, то ти не маєш носити футболку українську, ти вже не українець, чому ж ти говориш українською мовою і так далі. Це так дивно чути. Насправді українці за кордоном, вони дуже сильно допомогли на початку війни інформаційно, фінансово українській державі, українським біженцям, які виїхали, не мали коштів, не були підготовлені абсолютно до того, що таке станеться, таке лихо. І наша спільнота
в усьому світі українці, які виїжджали на протязі сотень років, вони дуже сильно допомогли Україні вистояти в ті часи. І саме люди прості, які живуть за кордоном, вони є амбасадорами, так, або посланниками нашої країни. І від того, як ми поводимося тут, в Бразилії, залежить, чи знатимуть бразильці Україну як країну сильних, добрих людей, культурних, чи вони будуть думати, що українці це якась незрозуміла така нація, так. І саме ми підтримуємо мову, українську традиції, пояснюємо правду про війну бразильцям і також виховуємо своїх дітей, пояснюємо їм, що саме відбувається, чому так сталося і що з цим робити, так би мовити. І тому я вважаю, що не можна нікого засуджувати, особливо не знаючи всієї ситуації, це абсолютно хибна дорога. Меліси тут вже нові бразильські друзі. Вона познайомилася з друзями, так? Меліса? Коли ми гуляємо в Бразилії, завжди вони дуже сильно звертають увагу на маленьких дітей. І дуже вони їх люблять. І в деяких країнах вам можуть зробити зауваження, якщо діти плачуть, або якщо вони якось не так себе поводять на думку тих людей. В Бразилії зовсім не так. Тут дуже гарно відносяться люди до дітей, і у них багато дітей, і вони їх дуже люблять. Це прекрасно. Маленька мурашка несе квітку, і це незначна подія для масштабів цілого світу. Але багато маленьких мурашок, хтось квітку принесе, хтось букашку, хтось гілочку. І разом вони побудують великий здоровий мурашник. Так само і люди, якщо кожен буде робити своє діло на своєму місці і буде просто хорошою людиною, то цей світ поміняється і стане набагато кращим, ніж був до того, як ми народилися. Бажаю вам всього найкращого, ставте лайки, підписуйтесь на канал. A little kick around and after we